Ще вчора вони захищали батьківщину на фронті, сьогодні їх зброя – комп'ютер. У Дніпрі вже 10 чоловіків пройшли навчання за спеціальністю «системний адміністратор». Вона зараз одна з найзатребуваніших, кажуть у міській інспекції з питань праці та зайнятості населення. Курси безкоштовні і розраховані на ветеранів російсько-української війни, які отримали бойові травми і не можуть повернутися на фронт. Проєкт від ООН має на меті допомогти ветеранам соціалізуватися та опанувати нову для себе професію. Ще бачу себе в подальшому навчанні з цього фаху. Нам з хлопцями пропонують пройти навчання на магістратуру. У мене є вища освіта, тобто навчання буде займати десь півтора року, рік і 4 місяці. Це було б дуже цікаво і саме за фахом кібербезпека. Якщо я міг фізично боронити Україну, то тепер спробуємо робити це інтелектуально. Це дуже перспективно. Ті, хто хотіли почати свій путь в IT, це хороше начало, тому що знання дуже хороші дають. Очень, скажем так, фундаментальные.